Ми приїхали сюди майже рівно 2 години назад, ми тупо на парковці там далі на поличці катались, бо була тривога Галіма. Міг довго не хотів. На кінець воно закінчилось, все. Вже на наступну сесію не йдемо. Всім привіт, сьогодні ми в новому критому парку, Турбоспот. Як тобі? Непоганенький такий, стрізони маленький. Ну, що ти хочеш, для такої площі нормально. Так, да, для такої площі вполне. Для зими непогано. Це з нами сьогодні Максимчик, типом тебе ще стіл. Ми скажемо свою думку про парк, поробимо всякі трючки і пограємо байк. Почнемо з байка, так як ми вже заморились, треба його вже зараз провести. Як завжди, жеребкування. Правила, як завжди, теж всі думають, знаєте, раз, два, три. Раз, два, три. Вау, я переміг. Ну, я б зараз було йти і просто та баганчик нахай. Максимка повторює. Він хоче сказати, а я сказав ні, а потім да. Йоу! Ха! Він в обосідну сторону розтягнувся случайно. Ха! Чи не здох? Да, йоу. Вот там. Там, де ролер. В книжці? Да. Я не дуже зняв, не дуже було видно, але він зробив класно. Я хочу просто краще взятися для себе. Ну, ми все одно ще там спробуємо. Все, що я замовляю, це перелетіти цей маленький анбоксик з неправильної сторони, в обраточку пригинути. Флет, братик, прилетів. І на другу спробу. Перше рахувалось. Просто він прилетів, хоче гарніше зробитися. Оце ідеально було. Коротше, гадаю, банець просто з цієї тупи. Давай. Можна сюди, можна сюди. Імба, давай. Просто бачив на цей столик. Треба ще одна спроба. Ну і уліган. Буква! Чи муліган береш? Муліган? Давай, давай, зроби. Беру мулі. Васильочек. Я не вмію борські, я не вмію борські. Ти сам сказав загадати. Ну ладно, ну, ти загадав, я міг зробити, але не зробив. Міг, зафібрився, Вася. У тебе вже одна буква і нема мулігана, блін, Максим. Гадай мені трьоху. Два, чи що. Давай. Якщо в два, то я ділю, маю себе два, якщо не в два, то не в два. Окей, домовилось. Все. Ну і тепер дивимося, мені здається, це було чисто в два, і я не Так, Максим зробив чисто гарно в два, а я прям чисто так і не зробив, тому... Джигнуся. В мене пупочка одна. Ну я хоча б муліхан не тратився. Я згадую. Ну так, не дуже важко. Звонить. Ні, не звонить. Ні, все-таки звонить. Я сам ще не робив тут, ми зараз спробуємо загадати. Звонить і не дізнатися. Окей. Максим каже, рахується, він пробує. Рахується. Ах. Давай, не став ножку. Да, молодець. Коротше, гадаю, 45 на дизастер і потім на 90. Що, на скільки там? Я не вмію в математику. Ха! Бре! Замовлю на більше хендбоксів. No hand. Old school, no hand. Бре! Ну таке, мені не подобається. Не рахується. Слабий дуже. Я гадаю, коротше, те ж саме. Ну хендер, тож? Окей. Максим загадує, так що. Ну хендер. Оце краще буде, ніж у мене, для мене. На більший фанік тепчики прийду. Коротше, я не взяв правильні хода, не хватило швидкості. Тому зараз гадаю, Максим. Я гадаю, як я гадав. 90, 45, на, коротше, що-то там, ці цифри.
Ага. Все нормально. Добавляю тут 0. Опа. Бра. Я буду жити, ура, я буду жити. Гадаю, звідси. Прыгаємо, ударяємося переднім і влітаємо туди. Давай. Можна пускати, я буду летіти. Можна заднім трішки чіпануть. Давай, думайте, чіпануть. Давай. Я думаю, що чіпануть. Давай. Так нічого, можна? Там цей. Перед? У їзду нема. Є. Yeah. Нормально. Давай, Василь. Рахуйся. Ні-ні, покажи. У нього болить пусить. Я поставлю на цей кікер для того, щоб так от вилітати. Тут робить тейбл, топчу, так. Кидаю мену ванець і скажу. Пробуємо. Пробуй. Ну, якщо зараз робиш, буде хорошо, думаю, букву поставиш мені. Це був unreal. Давай замовлю тейбл тут, він близько до стоїть, тому зробиш. Максим, роби свою першу спробу. Мало ходово, що ж це таке? Бери більше швидкості і вилітай так десь як на фані. І все. Але більше ходов. Що ти одну слабу кружку зробив, тип? Бра. У нього буква. У нього немає мулігана. Тому все. Друга буква. Ви ще раз минув ванець, не факт, що ви... Ще не факт. Щоб у нас часу вистачило. Ай-яй-яй-яй. Ніхай буквочку мені поставити. Я бачу. Тим часом я замовляю стрибнути з більшого флая. Збудити в нього. І посунути сюди, от приземку менше. Приходово просто долетиш. Бра. Не долетів, трошки більше швидкості і все. Йо. Хорош, долетів. А ти казав, не зробиш. Казав, не зробиш, а зробив все по кайфу. Я такий транспорт перший пригав. Це ще й в обу сторону, хорош. Я, коротше, гадаю, на флай. Двома руками. Дерев-реп. Давай. Я це не робив 100 років, нормальний загад, хороший. Хе. Блін, промазав, да? Бра. Бра. Добавляю 0 крен. Бра. Капец. Може зробити, ладно. По парку можу сказати, що він непоганий. Хоча, звісно, могло бути і краще, але як варіант для зими, щоб покататись пару раз в тиждень, то дуже навіть непогано. Більшість фігур підходить навіть для МТБ велосипеда, що є круто. Більший фанбокс здивував тим, що він більше, ніж здавався на фото і відео. Вони разом стоять менший і більший фанік, і це є зручно, щоб стрибати з одного на інший трансферами в обратку, дуже навіть зручно. Правда, жалко, що великий фанік доволі вузький. Також в парк ходить велодром, але за нього треба окремо платити, що є трохи дивно, ну да ладно. Також є батут, також за нього окремо платиш. І є резя, тобто маленький м'який стрибок. Не знаю, для кого він, для малих, може, дітей, так як він доволі реально маленький. Також там є декілька переносних фігур від Dream Park, що є непогано. От ми в той день переносили кікер і непогано на ньому побавились, попригали. Є два кікера і пару граняк. Прикольно. А і там дуже тепло, можна кататись в шортах та футболці, взагалі по кайфу, що не холодно. Коротше, парк маленький, але зроблений нормально, плюс-мінус. Іноді катнути можна, звичайно, правда, хотілося побільших фігур і більшого масштабу, але там навіть висоти стелі не дуже вистачає для більшого, тому норм.
Ну, краще б замість ролодрома зробили побільше фігур, там, стрільцони або трохи ширше ейрзону. Ну, як зробили, так зробили. Завалюємося. Пока.